Переговори з Москвою можуть закінчуватися по-різному, і я покажу вам 3 приклади. Російські війська зупинилися за 25 кілометрів до Тбілісі. За 4. Во многих аспектах войны 8-го года там было много предательств со стороны партнеров. Перестали поступать снаряды из Украины. З України? Да. Системы ПВО полностью снабжались украинскими снарядами. И продолжается вот эта ползучая аннексия, когда они переставляют забор на метр, на 2. Як вийшло так, що до влади в вашій країні прийшли проросійські сили? Хватит, отвоевались. Яндарбиев в одиночку прямо в Кремле заставил Ельцина пересесть. Русские прогнулись. Эта война велась за американские деньги в том числе. Билл Клинтон давал деньги как бы на развитие России. Нет, это мы и назовем уже войной. Для русских было крайне важно, чтобы Чечня не стала успешной. И вот в этих руинах они не давали нормально ничему стояться. Чому фіни не поспішали здавати зброю? Фінляндія не капітулювала, вона вийшла з Другої світової війни ослабленою, але зберегла незалежність. Перед тим, як узгоджувати міністрів у парламенті, кожна кандидатура мала проходити узгодження в совєтському посольстві або безпосередньо в Кремлі. Кекконен був завербований ще в 30-х роках агентом кремлівських спеціальних служб. Ми опрацювали велику кількість даних для того, щоб зрозуміти, чого чекати нам. Щоб цей випуск, а не російські наративи, краще поширювалися мережею, не забудьте вподобати відео та підписатись на канал. Листопад 2008-го, 3 місяці після агресії РФ у Грузії. Саміт у Ніцці, Росія-ЄС. Ніяких санкцій чи ізоляції. Європа та Росія має працювати разом. Нам не потрібні конфлікти. Майбутнє між Європейським Союзом та Росією будуть визначатись економікою, а не силою. Навесні 2008-го Грузія та Україна подали заявки плану дій щодо вступу в НАТО. Побоюючись Росії, її заблокували німці та французи. Пообіцяли, що колись ми неодмінно будемо в НАТО. Почекайте, не зараз. Сьогодні ми досягли згоди, що ці країни стануть членами НАТО. І вже після цього Росія активно включилася до підготовки вторгнення. У них була гарна основа у вигляді маріонеткових республік Абхазії та Південної Осетії. Це дуже нагадує ДНР, ЛНР, проте на території Грузії. Тоді, в 2008-му, в простір полетіли знайомі наративи про грузинських фашистів та геноцид осетинського народу. Сценарій схожий, виконавці також. Хочу подчеркнуть, что данное мероприятие является плановым и никоим образом не связано ни с какими-либо учениями, проходящими на территории Грузии. В середине июля начались систематические обстрелы грузинских миротворцев. Их постоянно обстреливали, и в рамках контактной была 4-сторонняя контактная группа. В рамках этой контактной группы все время ставился вопрос, что обстрелы. Числа 5 или 6 был совсем сильный обстрел. Последовало предупреждение, что если обстрелы продлятся, мы будем вынуждены открыть огонь. Естественно, это не возымело никаких действий. 7 числа был открыт огонь, и грузинская армия двинулась по приказу. Но оказалось, что под границей, не оказалось, это знали все, стоит огромный мощный кулак в виде 58-й армии российской, которая ровно после момента начала движения грузинской армии через 1,5 часа уже была на территории Южной Осетии, а в полном составе вошла в течение суток. Російські війська зупинилися за 25 кілометрів до Тбілісі, тобто... За 4. За 4? А чому офіційно всюди кажуть 25? Окей. Они фотографировались возле таблички Тбілісі. Напруга була така, що Саакашвілі засвітився в прямому ефірі в непристойному для президента вигляді. Для грузинов было очень важно, чтобы мы не потеряли государственность в тот момент. Все, что на тот момент было, была у правительства полная поддержка на любые действия, включая подписание этого договора. И вы понимаете, что армия, которая насчитывает 27 тысяч человек, не устоит против группировки в 200 тысяч, у которой полное превосходство в воздухе. Знаете, я не готов сегодня еще говорить о многих аспектах войны 8-го года, но там было много предательств со стороны партнеров. Например, внезапно севшие беспилотники, коды которых получили россияне. Или же там остановка поставки снарядов. Украинцам показывали, смотрите, вот это будет с вами, если вы будете пытаться играть за нашей спиной. 2008 год очень показательный был, даже в Украине. Там многие поддерживали, но много интересных вещей происходило. Например, парламент, который долго не мог принять заявление по Грузии.
Отдельные фракции в парламенте, которые агрессором объявляли Грузию. Регіонали. Не только. Хто? БЮТ. БЮТ долго не хотел принимать это заявление. И из-за БЮТа стояло все на мертвой точке. И отдельные люди, которые в лицо нам говорили, вы агрессоры. Но так как я тогда работал в посольстве, нам приходилось с ними работать. И эти люди и сейчас есть в парламенте, которые тогда имели такую точку зрения. Это комиссия Коновалюка, известная, которая расследовала, а каким образом эта Украина продала Грузии системы ПВО. Мы понимали, что именно украинское оружие подтолкнуло к агрессии на Южном Кавказе. Именно Украина ценой своей боеспособности своей армии поставляла современные образцы вооружений, практически передавала Грузии за бесплатно, за бесценок. И для нас неприемлемо, когда с боевого дежурства снимаются целые зенитно-ракетные комплексы, открывая, скажем, и нарушая безопасность собственных государственных объектов. Да, и Россию очень раздражали эти системы ПВО, потому что первый сбитый Ту-22 за всю историю существования был как раз на территории Грузии украинским противозенитным комплексом. И это тоже факт. Поэтому война 2008 года на самом деле была генеральная репетиция перед тем, что происходит у нас сейчас. Мне очень нравится, когда многие из моих друзей говорят, ну вы продержались 5 дней. У нас-то население меньше, чем у Киева. Да, мы продержались 5 дней, это максимум того, что мы продержались. Да, потому что в то же время перестали поступать снаряды из Украины. Из Украины? Да. Системы ПВО полностью снабжались украинскими снарядами. Это были украинские системы. А чому перестали? Якщо президент підтримував, Ющенко поїхав тоді в Тбілісі. А тогда была неоднозначная ситуация, если вы помните. Президент и премьер были в больших контрах. Парламент вообще была отдельная субстанция. Тобто реально Україна тоді блокувала доступ? Заблокировал. В один момент заблокировал. И на Ющенко были уголовные дела, почему вы сняли там с боевого дежурства противовоздушные системы и передали Грузии, хотя взамен были поставлены другие системы, которые были куплены опять же в Украине. На Гриценко Анатолия существовали уголовные дела. Я думаю, что такие факты не подтвердятся, и я уверена, что украинские и русские народы будут дружить и находить взаимовыгодные проекты для сотрудничества. Вот мы так сегодня с вами и поступили. Да. Надеюсь, что и дальше так будем работать. Но вообще-то вы только вдумайтесь в это, да? Вот если это было, чьи интересы защищались на Кавказе? Ради чего это было сделано? Это что, разве в интересах украинского народа? Какие интересы украинский народ преследовал, вмешиваясь в этот конфликт? Нет там интересов украинского народа. Это просто политиканство, безответственное, вредное и преступное. Але внутри украинской власти шли сложные процессы, и многие оглядывались на Кремль, потому что газовое соглашение надо было заключать. Потому что, а как же мы без дешевого газа? И тогда Каха, бедный покойный, шутил, все дело в трубе. У Кремля очень длинные трубы. И тогда мы стали жертвами вот этих длинных труб, идущих через нас. До речі, тоді Україна ще брала участь тим, що з Чорноморського флоту один з, здається, крейсерів вийшов і поплили. Единственный крейсер «Москва», который как раз украинцы, слава богу, утопили. Він вийшов і брав участь, хотів брати участь у війні. Не хотел, он брал участь. Ну, потому что Грузия же, там есть морская часть Грузии, он обстреливал побережье, там, Поти, Анакли. Да, они тогда разгромили. З початком агресії РФ не відповідало на дзвінки з Тбілісі. Посередником виступив президент Франції Ніколя Саркозі. Є ще версія, згідно якої штурмувати Тбілісі росіянам не дали американці, які стали перекидати війська в Європу. Через 5 днів були підписані угоди, які назвуть Саркозі-Медведєва. Цікаво, що Саакашвілі і тодішній так званий президент РФ не перетиналися, а все робили через французького колегу. Знову ж таки, знайома історія. Тоді домовилися про припинення вогню, виведення російських військ на територію своєї країни за виключенням Абхазії та Південної Осетії, повернення грузинської армії в місця постійної дислокації, створення міжнародних гарантій по безпеці Південної Осетії та Абхазії. Є важлива нестиковка. РФ визнала незалежність квазіутворень, Європа підтримала територіальну цілісність Грузії. До речі, ж Європейська комісія, вона визнала, що Грузія перша почала атакувати Південну Осетію.
Нет, она написала очень хитро. Там была такая госпожа Хайди Тальямини, которая потом у нас, помните, занималась Минским процессом. Но она до того, пока... Это ж был доклад ОБСЕ, Организация безопасности и сотрудничества в Европе. Раньше она конференция называлась. В общем, она до того, пока стала представителем ОБСЕ, который написал доклад по войне в Грузии, она до этого была представителем ООН в миссии по наблюдению по урегулированию конфликта в Абхазии. МОНОК называется. Если по-английски ЮНОМИК. И вот госпожа Тальямини написала очень странную фразу, над которой по сегодняшний день ни один из дипломатов не может понять, что это за фраза. Она сказала, что агрессором была Россия, но Грузия применила чрезмерную силу в отражении агрессии. И теперь возникает вопрос, как выглядит чрезмерная сила в отражении агрессии? Это не может объяснить никто. Я вам скажу больше, госпожа Тальямини не может объяснить, что это такое. И потом, после этого, вы представляете, этого человека присылают в Украину в 2014 году, чтобы она модерировала диалог между, ну тогда это так называлось, конфликтующими сторонами. Ну это же идиотизм. Вы думаете, что много дипломатов сейчас, которые не помнят тех времен? Нет, многие из дипломатов, которые сейчас есть в Европе, как раз тогда и продуцировали эту политику умиротворения агрессора. Ну давайте жертву обвиним, что она немножко вот не такая. Я сейчас чувствую, что понемногу вот эта философия опять начинает побеждать. Ну там же Россия, там же много денег, много природных ископаемых. А давайте. А там компании страдают, им деньги нужны. В принципе, точно вам-то легче в Украине, то есть ну, нам в данном случае, и я здесь с вами, но сейчас хотя бы есть санкции, нам поставляют какое-то оружие, мы там боремся. А всего этого же не было ни в 92-м, ни в 93-м, ни в 2008-м. Ну, просто все там 2008 разбирают историю, а в 93-м мы 13 месяцев зубами держали Абхазию, не имея никаких поставок. А Россия, она вообще идеально действовала тогда. Она оружие поставляла и нам, и противоборствующей стороне. А где мы брали боеприпас, вооружение и все остальное? И вот в самый момент, когда они уже для себя решили, кто должен победить в войне в Абхазии, они перестали нам поставлять боеприпасы. Подписали некое мирное соглашение, которое сами же и нарушили. Дагомысские соглашения 93-го года, перемирие, а мы тогда же молодые идиоты, вообще ничего не понимающие. И мы в этом соглашении прописали, что стороны должны сдать клин затвора от тяжелого вооружения. Ну, если кто не знает, это вот когда у тебя есть пушка, гаубица и все остальное, есть клин затвор, когда снаряд загоняешь, им закрывается для того, чтобы выстрел произвела ствольная артиллерия. Мы сдали все клин затворы. В надежде, что у абхазцев тоже их изымут. И что сталося? Атака, которая началась 14 сентября 1993 года и закончилась 27 сентября 1993 года полным нашим поражением. Да, мы лузеры. Тобто ви здали, вони не здали? Естественно. Там же россияне воевали с их стороны. Сам себя контролировать – это же хорошая история. 6 пунктів, які запропонував Саркозі, вони, в принципі, виглядають не так погано, зважаючи на те, куди дійшла російська армія, так? Да. Но лучше ничего невозможно было сделать в той ситуации. Это было единственное, что предлагали самое лучшее. Ну и мы понимаем, что из этих 6 пунктов не выполнено и 3. Реально? Да. По факту нет. А що не виконано? Ну, там не выведено туда, куда должно быть выведено, не ушли они с территории там Кудорского ущелья, еще чего. Ну, там есть под соглашения, под пункты, и очень многое не выполнено. И продолжается вот эта так называемая ползучая аннексия, когда они там переставляют забор на метр, на 2, на метр, на 2, на метр, на 2. Реально, да? Да. Или они зашли, там Ленингорский район у нас есть такой, это рядом с Ахалгори. Ну, Ахалгори называется, Ленингорский район старый. Он никогда не был там под контролем у них. Но они зашли в этот район. Там села Лиавского ущелья, который анклав был, там 7 сел грузинских. Они что же их выжгли полностью и захватили. И они должны были откатиться с этих сел, но они не откатились оттуда. Ну а что делать? Войну начинать теперь тебя спрашивают. За 7 сел, где ни одного грузина не осталось. Ну, это, в принципе, сидишь так думаешь, ну, наверное, нет.
Цей договір він визнав суб'єктність Грузії, але не в повних кордонах, які були заявлені. Он вызнал субъектность Грузии, но в то же время он зафиксировал факт, что Грузия должна смириться с положением как есть. Не де юре, а де факто. В дипломатии существует два понятия – де юре и де факто. Де юре любой договор написан хорошо. И де юре сказано, что Грузия целостное государство. Ну, де факто у нас вот такая ситуация, и давай подписывай, ну давай, не начинай сейчас. А то они вот здесь, вот рядом совсем. Після того вже восени Саркозі окремо літав до Медведєва для того, щоб поговорити про те, що ви не вивели свої війська на ті позиції, про які було домовлено. І вони там потрошку почали якось там після цього якось відтягуватись. Шаг туда, два вперед. Нет. Я еще раз говорю, Ленингорский район попал под оккупацию. Села Ляхского ущелья попали под оккупацию, Малого Ляхского и Большого Ляхского. Вони не вийшли просто. Конечно, не вышли. Кудорское ущелье. Це велика територія, вони ще відхапали? Ну, приблизно. Ну, смотрите, смотря для чего. Для Украины нет, для Грузии да. Смотря с чем сравнивать. Ну, це населені пункти, там 7 сіл. 8 сел, да. Для Грузии 8 сел это много. Для Украины, может быть, немного, а для нас много. Там Ленингорский район, куда там 4 села входит, ну, много. Потому что после Ленингорского района уже вот все, вот там 10 километров и окрестности Тбилиси начинаются. Это очень близко на самом деле. Это от Ленингорского района до Тбилиси 25 минут езды на машине. И там уже российская армия? Конечно. Вы когда вы едете вот в горе условно, вот вы по трассе едете, и у вас сбоку, вот если в сторону Батуми едете, сбоку, ну, в 7-8 километрах они стоят. В бінокль хорошо посмотреть, можна увидеть російського солдата. Якщо Росія постійно мутила воду і в Грузії, ну, зокрема, ми говоримо про Грузію, як вийшло так, що до влади в вашій країні прийшли проросійські сили? Философский вопрос. Знаете, какой самый главный трюк дьявола? Не. Убедить мир, что его не существует. Это самый главный трюк, который он постоянно проделывает с миром. Иванишвили заходил как меценат в страну, как спаситель. Он тратил деньги только на театры, на церкви, еще на что. На футбол. На футбол, на полицию Миша давал. Он же был другом Миши. Миша хотел его сделать премьер-министром. А потом в один день выяснилось, что... А уже было поздно. Миша решил у него отнять гражданство. А тут его вызвали европейцы и американцы и сказали: ай-яй-яй, демократия, так нельзя. Быстро верните гражданство. И все. А Миша уже был не очень приемлемый для Запада в то время. Потому что у него тоже много перегибов было. И все. А Іванішвілі з самого початку від Росії працював, вважаєте? Конечно. Так он свои капиталы там создал. Ну, Иванишвили, хотите понять, кто это? Это бывший Импексбанк, который устоял в 98 году, потом он русский стандарт или русский кредит превратился в банк, не помню. Это там полностью в российский бизнес, часть, ну, у него просто несколько паспортов, у него там российский паспорт есть, французский паспорт есть, грузинский паспорт есть. Но это русский бизнес. Он всегда входил в российский Forbes. А откуда он должен был прийти? Если он входил в российский Forbes и там производил свой бизнес. Как вы думаете, можно ли в России производить бизнес, не имея близости с властью? І Саакашвілі не розумів, звідки він коріння це все? Ну, просто ти кажеш, що ми йдемо в НАТО, ми йдемо в Європейський Союз, і ти запускаєш ось такого гравця і даєш... Честно сказать, ну деньги ж не пахнут. У нас тоже могут быть такие проблемы. Вот смотрите, это самая большая ошибка, думать, что с тобой не произойдет то, что до тебя произошло с другими людьми. И это, скорее всего, будет второй этап той войны, которую будут производить против нас. Это экономика, это деньги. И мы, понимаешь же, приблизительно, Рома, как мы будем жить после войны? Ну, не совсем хорошо. И деньги будут решать многое. Тобто сюди будуть росіяни заливати теж великі капітали? Да им заливать не надо, у них тут активов полно. Это то, что мы нашли, а то, что мы не нашли. Ну, скажи честно, вот там, да, я чуть-чуть, может быть, в бизнесе там больше знаю, но у них настолько глубокие корни, что это пахать и пахать, перепахивать и перепахивать. И то не даст эффекта.
Для меня там первый тревожный звонок был, когда он убрал абсолютно адекватного Каху Бендукидзе от себя. Це людина, яка відповідала за економіку, наскільки я розумію, так? Реформы. И у него появились любимые менеджеры, 5-6. Какое-то время это давало результаты, а потом это превратилось в катастрофу. И Каха его предупреждал, что если ты сейчас не подумаешь там о каких-то вещах, в виде там передачи власти преемнику, там продолжения курса и все остальное, мы натворили столько реформ, что люди нас будут долго ненавидеть. И он считал, что Каха глуп, потому что рейтинги показывали классные цифры. Он первые выборы вообще 97%. В 36 років, так? Да. Можете себе представить, 97%. Куда він залетів в космос, так? Это когда не было фальсификации, не было ничего. Вторые выборы, которые тоже он честно провел на второй срок, там за 70 показателей. И ты даже Конституцию подготовил под то, чтобы потом уйти премьером, потому что третий раз нельзя президентом, Европа не поймет. І що потім сталося? Тюрьма. Сначала побег, потом тюрьма. И да, те люди, которых ты вчера там гонял сраным веником, сегодня на белых конях тебя закололи. Хотя ты огромную роль в истории страны сыграл. Потому что жадность порождает бедность. Потому что когда ты жадный до власти, будет вот такой результат. У Грузии был этот шанс, к сожалению, она его потеряла. Знаете почему? Жадность к деньгам. Але ж ми часто сприймаємо режим Саакашвілі як такий хороший приклад для нас, про реформи, про коррупционных я потоков. время Миши могу разделить на две части. Первое правление и второе правление президентское. Я не отрицаю, что он сделал много. Но в какой-то момент он потерял нюх политический. Знаете, что для меня вот первый Миша как ассоциируется? Они когда только пришли, у него был там один соратник, Бучукури была фамилия. Бучукури решил сесть на потоки таможни, сделал таможенные терминалы, ОПИЗа назывались, и всех загнал в эти терминалы. Через 4 дня Бучукури сидел. А потом это перестало происходить. И когда ты сажаешь только чужих, а в Грузии пересидело 10% населения страны. Дальше вот Каха рассказывал всегда этот анекдот, знаете, когда ребенок в замочную скважину увидел, как родители занимаются жестко сексом. Что? Такой повернулся и удивленно сказал, эти люди будут запрещать мне ковыряться в носу. Вот так произошло и у Миши. Его перестали воспринимать. Да, у них есть сейчас какой-то электорат, но это не больше там, 20%. Остальные люди боятся его прихода. И прихода его соратников. Через те, що 10-та частина країни сиділа? Да, в том числе. Потому что были неприкасаемы и были вечно лохи. Ну, так же удобнее. Тут мы жестко порядок наводим, а тут мы в газету рыбу завернем. Скажіть, а для чого він повернувся в Грузію, знаючи ж там режим, який точно його закриє? Це ж було самовбивство. Потому что его ввели некоторые люди в заблуждение. Точно так же, когда-то с первым президентом поступили. Ему сказали, ты только доедь туда. Люди выйдут, они тебя на руках занесут в твой дворец. Знаете, что Миша забыл? Одну самую большую мудрость, которую надо всем правителям помнить. Люди, которые будут аплодировать твоему восходу на престол, они же будут аплодировать твоему восходу на ешафот. Зараз Саакашвілі в'язень грузинських казематів. Грузія в руках людей, які орієнтовані на Росію. В своїх передвиборчій кампанії правляча партія використовувала тему війни в Україні. Ліворуч – світлина знищеного Маріуполя, а праворуч – сяючого Тбілісі. Ні війні, обери мир. Влада Грузії звинувачує Саакашвілі і його партію у початку війни 2008-го. Грузія – дуже гарний приклад для нас, як Росія вміє працювати після війни і до чого це може призвести. Через 8 років після завершення війни в місті Рівне було вбито колишнього українського військового Івана Мамчура, якого Росія підозрювала в керуванні українськими зенітними системами під час російсько-грузинської війни. У нього випустив 8 куль у під'їзді власного будинку житель Маріуполя. Згодом вбивця зізнався у співпраці з ФСБ та пошуку українських військових, які брали участь у війні в Грузії. У русских спецслужб есть одна отличительная черта – они умеют мстить. Это то же самое, что если мы сейчас с вами скажем, что мы не верим, что Степана Бандеру убивала НКВД.
Не верим же? Віримо. Потому что знаем, что это они сделали. А що, настільки великий вплив цієї людини було на взагалі війну? Нет, это показательно, чтобы следующий не посмел этого сделать. Это ж привет всем. Если вы так сделаете, мы за вами придем. Как вы посмели учить? Вы же типа наши братья, а вы посмели учить наших врагов, они нам еще тушку сбили. Это ж не то, это ж о том, чтобы передать привет всем последующим. У каждого человека есть свой страх. И в тех кругах это ж тоже сразу все узнали, что произошло. Попри всі новини про переговори і наявність реальних контактів, Росія продовжує свій терор наших міст. І треба розуміти, як це працює. Спочатку йдуть розвіддрони, вони дізнаються стратегічні об'єкти, передають цю інформацію для пуску ракет. І максимально важливо на першому етапі збивати ось ці розвіддрони. Цьому може посприяти кожен з нас, долучившись до проєкту «Дронопад від Повернись живим». Я вже казав вам, що з березня цей проєкт підтримує компанія ОКО для того, щоб забезпечити якомога більшу кількість підрозділів модернізованими FPV-хами, які будуть збивати ворожі розвіддрони. Лише за місяць ОКО вже задонатили на цей проєкт 25 мільйонів гривень. Це величезна сума, і вона складається із наших щоденних заправок пульсом. Це дуже круті інвестиції, адже витрачаючи мільйони, ми завдаємо ворогу збитків на мільярди. І ось такі кейси – це вже наша історія, коли українці, заправляючи пульс на ОКО, напряму допомагають війську. До речі, ще можна долучитися до проєкту через додаток «Фішка», направивши свої бали на дронопад. Не збавляємо оберти. Долучаємось до дронопаду. Око за око. «96-й рік. Розпал Першої чеченської війни. Ічкерія, яку після смерті Джохара Дудаєва очолює Зелимхан Яндербієв, погоджується на переговори. Кремль вперше запросив до себе. Я приехал с вами решать вопрос. Я согласен с вами решать. Мы не равны с вами. Мы не равны с вами. Если даже вы не равны, мы должны это решить. Вот, Потому мы не что равны с вами. Садитесь. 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 Борис Николаевич, я с таким тоном не сяду. Садитесь. Я не сяду. Нормальный тон. Давайте Садитесь. мы поговорим один на один. Нет, один на один мы не поговорим. Єльцин намагається зайняти позицію судді, пропонуючи очільнику Ічкерії сісти навпроти ручного доку Загаєва. Вибори маріонетки від Чечні Кремль провів на окупованих територіях безпосередньо під час війни. Есть документ, который нам надо подписать. Вот он будет подписан сегодня. Не, если мы не договоримся, никакой документ не будет. Ну как? Ну как? Надо, чтобы прекратить кровь, поэтому хватит, отвоевались. На подписание этого договора Ельцин начал со слов «все, хватит, навоевались». И он обращался не к себе Яндербиеву, а обращался к доку Завгаеву, который был настолько известный коррупционер, что я помню в детстве моем его называли не доку Гапурович, а Доллар Купюрович. У него такое было прозвище. И вот сидит Доллар Купюрович. Яндербиев, он был поэт, он был литератор, он был умнейший человек и очень острый на язык. И он, когда зашел, он сразу по-чеченски сказал, что эта курица здесь делает, понимаешь? А там же сидели с Завгаевым и другие манкурты, коллаборанты, да. И те это проглотили. И Яндербиев, он в одиночку, фактически это какой-то, гигантское историческое событие, он в одиночку прямо в Кремле заставил Ельцина пересесть и вышвырнул из-за стола переговоров эту марионетку. Это был поступок, понимаешь, он проявил такую решительность и такую несгибаемость, что русские должны были, они прогнулись. Яндербієву запропонували залишитися в Москві для продовження роботи над реалізацією мирного плану. І в цей час, не попереджаючи, Єльцин летить у Ічкерію. Якраз тривала передвиборча агітація. Тоді вибори в Росії як явище ще існували. Все, война закончилась. Уничтожили банды. По мелочам, конечно, они еще бегают, но вчера Яндербиев в Москве при мне подписал все о прекращении. Яндербиев и все члены делегации были в заложниках. И визит
Ельцина был именно как бы... они же очень лидеры России, всегда или крайне глупы, как Николай II, да, или крайне трусливы. И вот для Ельцина, безусловно, единственной железной гарантией того, что его не тронут чеченцы там, и с ним в отношении него не произойдет никаких неожиданностей, было наличие того, что руководитель Чечни, там ряд политиков известных, военных и так далее, остаются в заложниках. До внутренних войск еще война продолжается, поскольку... Нет, это мы не назовем уже войной. Это мы назовем, значит, ваше выполнение обязанностей, ваших служебных обязанностей, какие полагаются. Вы, да, в борьбе с преступностью. Это уже преступность. Вы в Москве, и в Новосибирске, и на Дальнем Востоке, и на Севере, и на Юге, и то же самое. Гарно сказано, правда? Это ми війною не назовем. СВО. От вам варіант з майбутнього. І смішно, і взагалі не смішно одночасно. Потери чеченцев на тот момент было выбито примерно столько же процентов населения, сколько если было бы выбито в Украине, цифра была бы 14 миллионов человек. Соответственно, у чеченцев тоже было очень крайне тяжелое положение. У них не было выбора. И что самое главное, о чем я всегда говорю тем людям на Западе и в Украине, которые мне говорят о том, что «а почему нет национально-освободительных движений, вот такое русские вытворяют». Я говорю, так русские на примере Чечни за 2 десятилетия войны там четко продемонстрировали всем 178 народам, которые живут в России, да, они четко продемонстрировали одну вещь. Никто никогда вас не признает. Если это не были какие-то частные донаты, если это не были какие-то маленькие, мизерные частные донаты, ни одно государство, ни один народ в плане вот там общенациональном согласии, да, никто не помог Чечне. И это было очень для российской колониальной политики прям, ну, такой профит они получили с этого. Что они сегодня и татарам, и башкирам, и ингушам, и всем говорят, ну, поднимитесь вы. Ну, сколько вас? 2, 3, 5 миллионов, 10 даже миллионов. Ну, мы вас там 20 лет будем убивать. Все равно конец один. Русское правительство обещало своему народу одним десантным полком за 2 часа усмирить Чечню. Ну, это 3 дня и Киев наш. А тогда было обещано за 2 часа. И 2 часа растянулись на 2 года. И что самое главное, вот знаешь, ты сказал, что русский народ не поддерживал войну. Не, он ее поддерживал. Но он уже ее не хотел, потому что Джохар Дудаев перенес эту войну в Россию. И когда начались рейды чеченских вооруженных сил в Россию, когда был Буденновск, когда были многочисленные акции возмездия, там какие-то атаки на российские объекты в России, вот этой войны уже русские не хотели. Поэтому Ельцин и вошел в эту войну с обществом негативно к нему настроенным. И вся эта война, пока она продолжалась, все неудачи на войне, все вот эти военные неуспехи, они еще плюсовались к внутренним проблемам. Потому что я тогда был ребенком, я учился в школе, и я помню, как учителям не платили по полгода зарплату. И в обществе, как бы в стране, где не платят учителям, врачам, там, всем бюджетникам по полгода зарплаты, когда все эти советские монстры промышленности, эти колхозы разоряются, в этом всем еще и война. Но стоит учитывать тот факт, что эта война велась за американские деньги в том числе. Потому что Билл Клинтон давал деньги как бы на развитие России, на экономику. Но эти деньги Ельцин тратил на войну, и для американцев это не было секретом. И я помню, как некоторые весьма скептично относились к заявлениям Джохара Дудаева, что на Билла Клинтона возбуждено уголовное дело. Понятное дело, что чеченское правосудие не могло на тот момент дотянуться до Билла Клинтона, но для истории это было очень важно, чтобы потом знали, кто був причастен. Зустріч у Кремлі не принесла миру. Ніякий режим припинення вогню не працював. Тим паче, коли столиця Ічкерії була в руках росіян. Ключовим фактором у завершенні першої чеченської стала військова операція з промовистою назвою «Джихад», тобто боротьба.
Близько 850 бійців армії Ічкерії малими групами, уникаючи блокпостів, зайшли в Грозний та заблокували враз 20-30 більше угрупування. Коли росіяни викликали допомогу, то колони техніки ловили на дорогах і розривали. Она действительно была гениально спланирована. Она поставила русских перед фактом, что просто русские оказались без связи, порезанные, полностью порезали им логистику. То есть они оказались фактически в осаде. Оккупировав Чечню, их взяли в осаду. И вот чего они не умеют делать, они не умеют воевать, будучи блокированными. Вот тут у них уже все это посыпалось. И действительно, это был беспримерный подвиг. Это был и подвиг тех офицеров, которые планировали эту операцию, и подвиг тех солдат и офицеров, которые сражались на улицах Грозного. Понимаешь, на тот момент для того спектра вооружений, которыми обладали чеченцы, да, для тех возможностей, которые были у чеченцев, как они это провели, это все-таки, это какая-то Божья милость была. Это была реально Божья милость, и в этом нет сомнений, что у чеченцев это все так получилось, как это было задумано. И я думаю, даже лучше получилось, потому что русские не смогли ничего сделать. Там даже были случаи, когда гибли сыновья российских генералов, по-моему, генерал Пуликовский, и когда ему доложили о гибели его сына, он там грозился, что закроет авиацией России небо над Грозным и просто перемешает и своих, и чужих, и всех он перемешает бетон с мясом и так далее, и так далее. Но то, что я знаю как бы из рассказов, тут был такой момент в конце этой операции, когда русские попытались как-то давить на Масхадова, обещая чуть ли не применение там всех видов ядерного оружия, чтобы он прекратил это, чтобы избежать этого позора. Четко Масхадов понимал, чего боится Россия. Россия, если бы там вопрос стоял бы только в жизнях российских солдат, да плевать. Чеченцы могли бы просто 1 миллион убить или 2. Для русских это было абсолютно безразлично. Но, как мне рассказывали историю, во время одних из переговоров, когда они начали угрожать Масхадову применением там, оружия, массового поражения и так далее, он сказал, вообще не проблема, у меня здесь десятки тысяч пленных российских солдат и около 100 разных телекомпаний и радиокомпаний со всего мира, новостники, журналисты. Корпункты были. Я, говорит, просто соберу этих пленных и прогоню их по центральному проспекту Грозного точно так же, как вы прогнали немцев в 1945 году по улицам Москвы. Вот я точно так же их прогоню, и все увидят, что миф о непобедимой русской армии рухнул, что вот, как вы считаете, в составе находящейся Чечня гоняет по улицам колонны пленных русских солдат с поднятыми вверх руками. В этот момент, говорят, когда об этом узнал Лебедь и Ельцин, они одновременно сказали что угодно, только не это. Лебедь, прежде чем поехать на переговоры в Хасавюрт, он объехал российскую армию, он объехал всю Чечню, увидел эту российскую армию, деморализованную, голодную, потому что воровали тогда не меньше, если не больше. И он понял, что с этой армией ничего в Чечне не получится, это будет тяни-толкай очень долго и не в пользу России. Войне конец. Хватит, навоювались. Наприкінці літа 96-го в дагестанському місті Хасавюрт були підписані угоди, які зафіксували виведення російських військ з Ічкерії, обмін полоненими всіх на всіх, відновлення інфраструктури. Мы решили, полагаю, мудро, что мы прекращаем войну, что мы выведем отсюда войска, мы будем руководствоваться общепризнанными международно-правовыми нормами. Мы отложили решение о наших взаимоотношениях до 31 декабря 2001 года. Мы решим их на холодную голову. Але головне, статус Ічкерії було відкладено на майбутнє. Незалежність чи в складі Російської Федерації. Окончание войны без победы
русскими, в принципе, никогда не рассматривалась и не рассматривается. И ходит такая история о том, что тот же генерал Лебедь, когда выходил в Хасавюрте, подписав эти Хасавюртские соглашения, он повернулся и сказал Масхадову: мы вернемся. Вы волки, но мы вернемся с тысячами волкодавов сюда. Россия же обманула, когда в конце войны была договоренность всех на всех пленных обменять. Россия же не обменяла. Не обменяла? Нет. Я помню эти истории, даже среди них были мои родственники, которые пропали без вести. Я помню эти истории, когда русские зэки появлялись в Чечне и рассказывали, ну, освободившиеся зэки, которые находили каких-то там чеченцев, ингушей, которые там живут. Мои родственники ингуши в такой ситуации были. Появлялись зэки, которые говорили: ваш сын там-то в лагере, ну, под другими данными, все, я просто освобождался. Он мне сказал: найди моих и скажи, что я жив, и так далее. Я помню, что потом как бы мне человек один сказал, что да, этих случаев было полно, і як тільки русские понимали, що інформація вийшла, этого человека ліквідували. Переможне завершення війни викликало в молодій країні неймовірну ейфорію. Але в той же час більшість розуміли, що росіяни повернуться. Абсолютно разваленная экономика, абсолютно разрушенная Чечня, люди жили крайне тяжело. Не было такого в силу чего? В силу того, что чеченское общество — это традиционное общество, да, и там просто так, как в этих фильмах, там гонять на джипах с пулеметами по селам и грабить там население тебе никто никогда не позволит. Любая банда такого рода, ведущая себя как банда, была бы уничтожена местными жителями, которые тоже, в свою очередь, были все вооружены. Понимаешь, вот наше оружие — это гарантия прав человека и гражданина. Когда у всех есть оружие, то невозможно проводить подобные мероприятия и вести подобную политику. В частности, те вещи, которые происходили в Чечне, о которых так любят говорить русские, о похищениях людей, там, о еще каких-то вещах, которые случались, да, но каким-то удивительным образом из этих всех российских пропагандистских рассказов скрывается одна маленькая деталь. Все эти операции проводились русскими. Республика, которая блокирована русскими со всех сторон, где русские войска стоят постоянно на границах, где внутри самой Чечни русские делают... Для русских было крайне важно, чтобы Чечня не стала успешной. Потому что это был бы ужасный пример другим народам отсоединиться от России и зажить нормальной жизнью. Соответственно, русские со своей стороны в и так разгромленной, просто вбитой в асфальт республике, где не было ни одного населенного практически пункта, кроме там нескольких сел там в Надтеречном районе, вся республика в руинах. И вот в этих руинах они, конечно же, не давали нормально ничему состояться. Да и это было, в принципе, я думаю, не в силах никакого. Даже если бы руководство Чечни привезли бы там лучших экономистов с Уолл-стрит, когда у тебя Россия контролирует все вокруг, когда к тебе невозможны никакие инвестиции, когда нашли новозеландскую компанию, которая должна была поставить сотовые вышки, наладить сотовую связь в Чечне, когда этих инженеров казнят, как потом выясняется, это сделали российские спецслужбы, просто, да, это уже как бы даже не обсуждалось, потому что, ну, в Чечне, понимаешь, даже если мы допустим, что это какая-то криминальная тема, да, то чеченцам это было, безусловно, выгодно их продать, там, получить за них выкуп и так далее. А вот отрезание голов — это российская тема была, потому что она ставила крест на любых инвестициях, да просто на любом заезде для иностранцев в Чечню. Что вы, там режут головы. Поэтому они старались. Это был коммерческий проект, это приехали установить станции сотовой связи, приехали новозеландские инженеры, установка станций сотовой связи. И они этим занимались. Чечня хотела иметь свою мобильную связь. Я даже помню это интервью Шамиля Басаева, когда он хотел стать первым интернет-провайдером в Чечне. Его мечта была там: я, говорит, займусь интернетом. Еще тогда мы слова-то такого, ну, слышали о нем, но понимания, что это и как это работает, не было.
И все, им отрезали головы, так показательно выложили. То же самое было в отношении работников гуманитарных миссий. Тоже были нападения на Комитет Красного Креста, убийство сотрудников и все прочее. Русские всегда действуют гораздо умнее, чем все от них ждут. Зачем мне блокировать границу? Зачем мне провоцировать там, чтобы там через какие-то горные перевалы Грузии с проводниками ходили в Чечню? Зачем это все делать? Нужно сделать так, чтобы люди сами не хотели туда заезжать. Работали там, их похитили, а потом выставили их отрезанные головы, тела и заявили, вот они там. Ну, конечно, все это было, конечно, обрамлено, что они там шпионы, что-то такое, там хотели чего-то. Но это была хорошая акция, которая просто поставила крест на любых інвестиціях в Чечню і на любому практично заїзді іностранного гражданина. Мирна угода між Росією та Республікою Ічкерією протрималася трохи більше 2 років. Росіяни прийшли, врахувавши помилки. Частина тих, хто в першу війну був за незалежність, перейшов на бік окупанта. Ахмад Кадиров, муфтій і батько всім відомого Рамзана, підтримав Росію з гаслом проти тероризму, радикального исламизма та за мир. Я всегда рассматривал любого человека, который имеет какое-то отношение к любой религии в России, имеет какую-то официальную должность в России, да, и в Советском Союзе, они же все оттуда родом, там всего несколько лет разница, я их всех, конечно, рассматривал как агентуру КГБ. То есть без одобрения КГБ в то время никакой поп, никакой мулла и никакой раввин состояться не могли. Никто сам по себе, вот советская власть религию держала на очень коротком поводке. Поэтому переход Кадырова я не могу трактовать как предательство. Я думаю, что в его случае это не было предательством, это была работа изначально на них. Я думаю, что всегда. Поэтому когда мне говорят, он предатель, я говорю, подождите, а кого он предал? То есть его этническая принадлежность не является как бы стопроцентной гарантией того, что он будет за Чечню. Соответственно, человек работал всегда. И никого он не предавал. Он всегда выполнял там. Мне рассказывали историю про одного внедренного агента, который провел кучу успешных операций, будучи в подполье, то есть будучи еще в вооруженных силах Ичкерии, был внедренный, участвовал там во многих операциях, Дерзаган там на какие-то вообще самоубийственные шаги шел, но потом выяснилось, что он офицер российских спецслужб, и когда его вели расстреливать, его спросил чеченец, ну ты же чеченец, ну как ты так мог? Как ты так мог делать? Ты же вот и рисковал, и все, и все. Он повернулся перед расстрелом, сказал, робота була така. Друга чеченська тягнулася 9 років. На другий рік вона перейшла до тактики партизанських дій. Повстанці з лісів та гір проводили диверсійні операції. Останній контакт відбувся аж у 2021 році. Російська пропаганда постійно намагалася переконати нас, що ногчі терористи, правда? Цитата з інтерв'ю Шаміля Басаєва, того, хто брав на себе організацію подій в Будьоновську та Норд-Ост. Моє ставлення до війни і до її правил змінилося після того, як я витягнув у вбитого нами льотчика 2 квитки в театр на вечірній сеанс. 5 хвилин тому о 15:30 він розбомбив село, де тільки в одному підвалі загинуло 17 жінок і дітей. А о 19:00 він збирався йти в театр. Цікава війна. Вранці вбивство одних жінок і дітей, а ввечері з іншими йдеш у театр. В усіх убитими нами російських спецпризначенців у Чечні у записках на першій сторінці був напис «Нам нужен мир» і «Лучше весь». Тепер Ічкерія окупована Росією. На цій землі культ Кадирова. Повна підтримка дій Путіна, який за це щедро платить. Навіть в мечеті вам скажуть, що піти на СВО – це священний джихад для мусульман Росії. Точно не всі підтримують існуючий режим. Прихильники незалежної Ічкерії продовжують боротьбу з Росією в Україні. У нас на каналі, до речі, є відео про батальйон Джохара Дудаєва, а ще є підрозділ шейха Мансура. Украинцы должны понимать четко одну вещь. Если Россия сегодня заключит перемирие, она первое что требует? Самое главное требование России, чтобы Украина не входила в НАТО. Почему это так важно для России? Только потому, что Россия хочет завоевать всю Украину. И единственным, как Россия считает для нее препятствием, то, что Украина будет в НАТО, это лишает ее возможности завоевать всю Украину. Соответственно, Россия
если сейчас там случатся переговоры, там даже будет установлено какое-то перемирие, это перемирие будет установлено ровно для того, чтобы Россия успела наштамповать шахедов, наштамповать искандеров, наштамповать танков. Вы понимаете, я думаю, если сейчас их заводы работают там в 2 смены, то когда начнется перемирие, и они себе это смогут позволить, то военные заводы будут работать 4 смены. И это будет просто бесконечная подготовка к войне. Ровно то же самое, как это случилось в 99 году. В 96 году заключили мир, и до 99 года Россия готовилась к этой войне. Вот русский народ, у него ментальность такая, что он любому царю, императору, там, любому президенту и генсеку простит все. ГУЛАГи, холод, они простят все, но не простят одного – поражение. И если это будет воспринято русскими как поражение, если будет заключено там мир, не перемирие, а мир будет заключен, то в этом случае мы можем столкнуться с тем, что Россию просто разорвет обратно на куски, и русские бросятся собирать. И вот Украина, я считаю, должна сейчас, и весь мир, ну хотя бы Евросоюз и Украина, должны уже сейчас начать работу над тем, чтобы подготовиться к тому, что когда Россия распадется, она не собралась обратно. Это раз. Во-вторых, Ичкерия, Дагестан, Ингушетия, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, Якутия, Башкирия, Тува, Бурятия, все получили независимость. И не просто политическое признание только, но получили экономические программы развития. В лісах Фінляндії досі знаходять секрети. 2024 рік. Гвинтівка, вибухівка часів Другої світової. Далеко не всі солдати були готові скласти зброю після підписання мирної угоди з Москвою. Не вірили, що Радянський Союз знову не нападе. Готувалися до партизанських дій. У 1944-му фіни почали переговори про вихід з війни. Було зрозуміло, що союзна для них Німеччина програє Другу світову. Головнокомандувач Карл Густав Маннергейм переконував політичне керівництво час будувати діалог, щоб знову не опинитися сам на сам з СРСР. Москва вимагала капітуляції, та Сталін не хотів отримати ще одну зимову війну з фінами, невтішні результати якої коштували близько 126 тисяч вбитих і 200 тисяч поранених та обморожених за 3 місяці. Зимова війна – це одна з найбільших катастроф в історії Червоної армії. Черчилль тоді сказав: «Тільки Фінляндія, чудова, ні, піднесена, показує, на що здатні вільні люди». В 39-му могутній 170-мільйонний СРСР не зумів окупувати менш ніж 4-мільйонну країну. Совєти планували швидко захопити Фінляндію, як це вже вийшло з частиною Польщі. В дечому це нагадувало операцію «Київ за 3 дні». Розбиті колони та виправдання. Ми воювали не з Фінляндією, а з усіма нашими ворогами. Під старт кампанії на окупованих територіях створили Фінську Демократичну Республіку та закликали боротися проти злочинної влади. Вам це нічого не нагадує? Та нема дурних, це не спрацювало. Зустрівши серйозний опір, радянська пропаганда вирішила розкрутити тему неприступної оборонної лінії Маннергейма. Линия Маннергейма считалась неприступной всеми военными авторитетами мира. У своїх спогадах він сам, до речі, називає це великим міфом. Маннергейм був незадоволений фортифікаційними спорудами. Політики до війни не хотіли інвестувати в оборонку. В 1939-му Радянський Союз окупував частину територій, а саме 12%. Фінське населення залишало ці окуповані землі. Міністр закордонних справ СРСР Молотов був вражений, коли застав Виборг порожнім. Він дивувався, невже вони мають нас за таких варварів? З чого б це цікаво? Коли совєти бомбили фінські міста, Молотов у радіозверненні казав, що літаки скидають не бомби, а кошики з хлібом для голодуючих фінів. Suomі почали використовувати саморобні запалюючі пристрої, спалюючи техніку ворога. З сарказмом називали їх коктейлями для Молотова, ніби напій, з яким він мав запити хлібні кошики. Лише танків напалили аж 3000. Пам'ятаючи про все це, в 44-му Сталін не хотів повторення зимової війни. Москва написала мирний план, який фінам довелось прийняти. Під час переговорів совєти ще активніше масово наступали, бомбили міста. А вже коли угоду підписали, ще добу не припиняли вогонь.
Фінляндія, вона не капітулювала, попри те, що віддала 12% території східному сусідові. Вона вийшла, в принципі, з Другої світової війни ослабленою, але зберегла незалежність. Такий процес, частину свого суверенітету, зовнішня політика і частина внутрішня, коли перед тим, як узгоджувати міністрів у парламенті, кожна кандидатура мала проходити, скажімо так, узгодження в совєтському посольстві або безпосередньо в Кремлі у посольстві фінляндському. Ну, фінляндське посольство в Москві їздило в Кремль і показувало тих кандидатів, які б хотіли призначити на посаду там прем'єр-міністра, президента чи міністрів. І от саме німецькі політологи вигадали цей термін «фінляндизація», коли маленька країна, знесилена війною, поступається частиною свого суверенітету дужчому, грізному, до зубів озброєному сусіду, який загрожує окупувати, винищити, загарбати, приєднати. Умови московського миру були наступні. Відновлення кордонів, встановлених мирним договором 40-го року, з втратою територій, орендою півострова Поркала. Про це тоді казали, фіни вирішили врятувати тіло, відрізавши одну кінцівку. Виплата репарацій – $300 мільйонів. Розрив відносин з Німеччиною. Фіни зобов'язалися інтернувати союзників. Це призвело до Лапландської війни. Повернення військовополонених. Обмеження чисельності Збройних сил до 100 тисяч. Легалізація комуністичної партії. Проведення судового процесу над військовими злочинцями та так званими підбурювачами війни. Ви сказали про те, що Фінляндія затверджувала там міністрів, якихось урядовців у Кремля. Це відбувалося після 44-го року і до розвалу Радянського Союзу, правильно? Це відбувалося після підписання Другої Московської мирної угоди восени 1944 року і до завершення каденції чотириразового президента Урхо Калева Кекконена до 1982 року. Оце впродовж 1944-82 відбувалося так коригування. Ну, Кекконен як визнали в Фінляндії, був завербований ще в 30-х роках агентом кремлівських спеціальних служб. Чи це було відомо в фінському суспільстві про те, що президент узгоджує з Кремлем людей з влади? Чи це така закрита інформація була? До розвалу СССР і соціалістичного табору про це ніхто не знав. Звісно, були записки окремих чиновників, депутатів, які бачили цей процес, але так як був суворий нагляд, особливо на початку каденції президентства Кекконена, і в 60-х роках, коли розпал холодної війни, Карибська криза, це було під суворим наглядом правоохоронних органів. Тобто, крім того, була цензура у засобах масової інформації, у пресу, особливо у пресу. Тобто державне телебачення і радіо, воно було безпосередньо у відомстві президентства і Міністерства внутрішніх справ, контроль здійснювався. А преса, там до кожної газети було поставлено цензора, до особи головного редактора, який перед виходом кожного номера видання завжди цензурував, чи не опинилася якась інформація, яка суперечила б тому курсу, який здійснював Гельсінкі під диктовку Москви. Частина військових вважала, що союзники по антигітлерівській коаліції неодмінно розсваряться і не зможуть контролювати апетити совєтів. Чи між партнерами почнеться нова війна. Тому організували схови зброї по всій країні. Гвинтівки для близько 30 тисяч військових. План здав солдат лівих поглядів. 1488 осіб було засуджено. В угодах, які були підписані в Москві, був пункт покарання не просто там профашистських, пронацистських правих сил, але й покарання підбурювачів війни. Як визначалися ось ці підбурювачі? Тому що не було тоді такого закону в Фінляндії, який би якимось чином регламентував, хто підбурював війну, а хто ні. Тут
ну, так, скажімо так, маніпуляція, тому що неможливо було, ну, як можна було підбурити скривджену в попередній війні країну, в якої відібрали все, крім гідності, ну, і більшу частину території. Фінляндія, звісно, не капітулювала, але в країні був відчай, була, ну, панічний такий панічно-депресивні настрої, що довелося віддати Війпурі, довелося віддати Карельський перешийок з укріпленнями так званої лінії Маннергейма. Злість була на все це. Нікого підбурювати не треба було. Тобто зіграв ресентимент і так званий ефект реваншу. Коли в грудні 1940 року, а потім навесні 1941 відбулися контакти дипломатичних і урядових місій фінляндсько-німецьких, то там було вирішено. Ну, німці просто запропонували взяти участь у так званому хрестовому поході на схід і сказали, що пообіцяли фінам, що вони не тільки відновлять вийдуть на свої старі кордони, а й отримують більшу територію. І за бажанням, якщо армія Фінляндії, уряд погодиться, можуть забрати собі навіть Ленінград. Звісно, що, ну, це була така ласа пропозиція, але, скажімо, Маннергейм, він навідріз відмовився не те, що від наступу на Ленінград, а й навіть від обстрілів під час блокади. Оцей весь негатив, він і оці настрої і призвели до того, що Фінляндія погодилася вступити в цю совєтську кампанію, антисовєтську кампанію воєнну на боці Третього Райху. Головним, звісно, цапом відбувайлом зробили президента Ріста Рютті, бо він особисто підписав якраз за місяць до московської цієї угоди особистий договір з Ріббентропом, особисто розмовляв з Гітлером, який йому ж особисто пообіцяв, що Фінляндія ніколи не підпише сепаратну угоду з СССР, ніколи не зрадить Німеччину. Ви сказали, що це були судилища, так? Трошки розкрити цю тему. Чому судилища? Тому що вони були показні в відкритому такому, відносно відкритому режимі, тобто головних так званих призвідників війни, як президента Рютті, їх судили, ну, запрошували пресу. В основному преса була, звісно, совєтська, британська і американська, трошки менше шведська і ще менше інша закордонна. І з фінської дозволялися лише комуністичні видання. Або видання лівого такого напрямку. На президента Рютті, на прем'єр-міністра Рангела і на інших, скажімо так, дійових осіб того часу, але не на військових тих, хто брав участь у діях. Саме Рютті, Рангель та інші високопосадовці, зокрема і Вейно Таннер, теж один із міністрів, їх було засуджено. Тому їх звинувачено знов-таки, у змові з Гітлером, в організації концентраційних, так званих концентраційних таборів на території окупованої Совєтської Карелії в Петрозаводську, в організації розстрілів у Сандармоху, які насправді були розстрілами представників фіно-угорської інтелігенції, українського розстріляного відродження. Тобто всю провину, як у випадку з поляками в Катині, вони, совєти, намагалися перекласти на фінську владу в особі президента. Тобто радянська влада вбивала, умовно кажучи, людей і українську інтелігенцію, потім це повісила на фінських оцих на фінських окупантів, так. Не існувало закону, за яким мали судити так званих підбурювачів війни, тобто політичне керівництво. Тому його прописали і прийняли заднім числом. Це ламало всі можливі канони права. В умовах тиску СРСР нова фінська влада вважала прийняття закону заднім числом необхідним для збереження незалежності країни. Хтось ці суди організовував, хто це все пробивав, хто за це ніс відповідальність? Це були люди, поставлені радянською владою, так?
Після 44-го року була створена спеціальна контрольна союзницька комісія, більшість членів якої складали, на чолі з Андрієм Ждановим, так, уродженцем Маріуполя, більшовиком, улюбленцем Сталіна після Кірова, який був головою Ленінградського обкому Компартії. З ним на чолі була ця комісія, куди входили ще окремо британці і американці. І саме совєти вирішували, вони так, вибирали суддю, вибирали прокурора. Після 47-го року цей тиск зменшився, Радянський Союз відпустив трошки Фінляндію, чи все одно все ключове вони контролювали? Так, тиск зменшився, тому що показові ці судилища над Рютті, Рангелем та іншими в основному політичними діячами. Вони були завершені, їм дали, попри те, що їм дали по максимуму, скажімо, 10 років, але більшість із них і не просиділа і 3. Найбільше, звісно, просидів президент Рютті, здається, 2,5 роки, і вийшов за амністією президента Пасіківі. Наприкінці 46-го року, на початку 47-го. Після Другої світової почалась холодна війна між вчорашніми союзниками. Фінляндія, знаходячись біля СРСР, обмежувала свій зовнішньополітичний курс, щоб не викликати невдоволення Москви. Згодом це назвуть політикою фінляндизації. Її, до речі, пропонували і нам, проросійські політики. Якщо говорити про економіку, то чи правда, що Фінляндія відмовилася від плана Маршалла, так, який тоді діяв по тим країнам, які постраждали від війни, для того, щоб якраз не злити Радянський Союз якимось контактами з західними країнами? Я тут уточню, скоріше це була пряма вказівка і наполягання безпосередньо товариша Жданова на те, що Фінляндія за жодних умов і обставин не має приймати цей план. А Радянський Союз допомагав якось? Вони там, тут ми гроші не беремо на відновлення країни, а Радянський Союз допомагав чи ні? Жодним чином не допомагав. Хіба що купляв брав ці товари. І не, скажімо так, не здійснював, як це було в попередні роки довоєнні, переслідування фінів, які заблукали під час перетину кордону у лісах. Москва на початку переговорів вимагала 600 мільйонів доларів репарацій, так? Потім цю суму скоротили до 300 мільйонів. Яким чином вдалося скоротити цю суму в 2 рази? І як швидко Фінляндія зуміла ці гроші повернути? По-перше, було заявлено прем'єр-міністром Пасіків і президентом Маннергеймом, що у зв'язку з втратою промислової частини і території, де були корисні копалини, це Карельський перешийок і регіон Петсамо, немає бази для того, щоб здійснювати, передавати гроші від продажу конкретних ресурсів сировини. Іншим питанням було те, що треба було працевлаштувати населення, яке мігрувало, верніше евакуйоване, і відіграла оця англофільська позиція Маннергейма, який звернувся безпосередньо до Черчилля, який звернувся до Сталіна, і Сталін послухався, і було вирішено зменшити обсяг репарацій. Остання виплата була здійснена наприкінці другої каденції президента Пасіківі восени 1955 року. Виплати це ж були не стільки грошима, скільки товаром. Це були автомобілі, це були холодильники, техніка побутова, це був лісопильний матеріал, будівельний матеріал, тобто готова продукція. Ще про репарації. Чи правда те, що, ось ви сказали про товари, продукції, автомашини якісь, що Радянський Союз трошки таку козу підсунув в плані того, що вони сказали, ми будемо брати по цінам 39-го року, а вже був 45-й, 46-й, а ціни вже змінилися. Так, це був такий навмисний хід. Тобто, попри те, що зменшили кількість, попри те, що пообіцяли зменшити загальну суму, зробили так, що кожна продукція бралася за ціною довоєнного, навіть не 39-го, а 38-го року, що, звісно, був великий удар для країни, яка відновлювалася, бо не було станків. Особливо це стосувалося
такої важкої промисловості і автомобільної, тому що не було у Фінляндії станків для цього, не було фахівців масово, тобто були одиниці, які могли хоча б керувати проєктом, але насправді самі зробити щось без персоналу і без технологій не могли. Яким чином вдалося проштовхнути так, щоб ось цей президент, по суті, прокремлівський, кілька термінів зумів втриматися? Так, людей все влаштовувало, що відбувалось? Він був, скажімо так, вихідцем з народу, як і будь-який інший. Здебільшого президентів Фінляндії не зазнавався, але він порушив Конституцію, а після того, як Фінляндія, по суті, програла війну, там були внесені деякі, чому ж цей період називається Друга Республіка, деякі правки у чинну Конституцію, і вибір обрання президента відбувалося в парламенті. В парламенті. І так, як на той час, це кінець 60-х, почали висувати кандидатури правоцентристі і потенційні антикомуністичні особи, зокрема там Вайно Ваєнмя, історик, або Сукселайнен, тобто такі, які були налаштовані більш навіть проамериканські, не стільки прозахідні, скільки проамериканські, якраз це події В'єтнамської війни, період Ніксона, такі, які дивилися за океан і хотіли принести американізм у Фінляндію. То, звісно, що та частина, за якою ще продовжувався нагляд совєтський, вона вирішила зробити хід конем і висунути двічі, попри Конституцію, попри зміни у парламенті старого Кекконена. Тобто це був такий хід на випередження, і з іншого боку, їх теж можна зрозуміти, вони порушили Конституцію і хотіли уникнути долі Угорщини 56-го і Чехословаччини 68-го. Тобто Кекконен, поки не прийшли до влади скажімо так, не геронтократи в Совєтському Союзі, на чолі з Горбачовим, то загроза окупації, загроза нового потенційного нападу лишалася. Знову ж таки, згадуючи Будапешт і Прагу, Гельсінкі дивилася на це все і вважала краще перейти власний закон, ніж опинитися у ГУЛАЗі. Тим паче, що в цей же час окупація могла бути реально блискавичною. З іншого боку Фінської затоки перебував Червоний Таллін, окупований, і Ленінград, і операція могла буквально за пару днів завершитися так само, як завершилася у Чехословаччині чи Угорщині. І це був такий крок на випередження, уникнення окупації. В принципі, якщо дивитися з сьогоднішнього дня, то це врятувало Фінляндію від потенційного нападу. У 2001 році колишнього президента країни лісів і боліт Мауно Кайвісто запитали, а в чому ідея Фінляндії? Відповідь чітка і більш ніж зрозуміла – вижити. Фіни дочекалися розвалу СРСР і в 95-му вступили до Європейського Союзу. Вони прийняли рішення приєднатися до НАТО 24 лютого 22 року о 5 ранку, коли російські війська вторглися в Україну. Згодом перекрили кордон з РФ. Саме так завершилася політика так званої фінляндизації. Але росіяни не заспокоїлися. Вони продовжують тиск, скуповують нерухомість біля стратегічних об'єктів, засилають емігрантів через кордон. Про це, до речі, детальніше буде в мене в Телеграмі. Лінк на нього я залишаю в описі до цього відео. Росіяни розуміють тільки мову сили. Чим сильніше буде наша армія, чим сильніше буде наша країна, тим більше на шансів стояти. І тим більше козирів на переговорах. І саме від нашого стану буде залежати, чи не сміляться вони сюди прийти знову. А вони точно плануватимуть, навіть не сумнівайтесь.
Тому вже зараз прошу підтримати збір на бронетранспортери М113 для 3-ї ОШБ. За кожен донат від 100 гривень у нас багато подарунків. З останнього це футболка Роми Артема Довбика. Лінк на цей збір я залишаю в першому закріпленому коментарі. До речі, під відео діліться своїми висновками, що думаєте ви, що вас найбільше вразило. Це цікаво. Украина должна четко понимать, что пока существует Россия, каждый украинец, и мужчина, и женщина, должен уметь стрелять. Никакая Россия, как бы она ни милитаризировалась, сколько бы оружия у нее не было, никогда не сможет ничего сделать против 40 миллионов вооруженных, умеющих стрелять, умеющих оказывать первую медицинскую помощь, умеющих организовываться в территориальную оборону, идти в армию людей. То есть гарантия мира для Украины – это, я считаю, переход страны, не то, что там раздувание милитаризма, да, там раздувание того, что мы тут все стали военными, нет. Просто это, я думаю, должно стать частью культуры Украины. Что украинец вооружен, что украинец обучен, что украинец может защитить себя, и что каждый украинец, прежде чем его убьют, минимум 10 за собой заберет. Что ни у кого не хватит солдат покорить Украину. Вся ця гра в НАТО для того, щоб за нею приховати інші амбіції. Ну, що стосується України, це просто прикриття для того, щоб нас загарбати. Що стосується НАТО і Фінляндії, їм насправді байдуже, де і з ким буде Фінляндія, тому що простіше купити кількох політиків, чиновників, навіть цілу партію, яка буде просувати інтереси Кремля. Простіше купити нерухомість поблизу стратегічних або військових об'єктів. Вони нас не розглядають ні як сусідів, ні як партнерів, ні як государство. Вони нас розглядають як окраїни своєї метрополії. Да? А окраины не могут жить лучше, чем метрополия. А так как метрополия не может построить нормальную жизнь для своей населения, поэтому окраина должна жить гораздо хуже, чем живет метрополия. И поэтому они нам продуцируют войны, конфликты, экономические зависимости и все остальное. Список опрацьованої літератури по тематиці шукайте в описі до цього відео. Кожна історія – скарб для нас.